Взаємодія. Другий міжнародний конгрес координаційної платформи стартував у Ужгороді. Мета другого міжнародного форуму «Взаємодія» – здружити підприємців, ветеранів, народних депутатів, зробити між ними доступну комунікацію, щоб влада дослухалася до підприємців і ветеранів наразі, комунікувала з ними і чим найкраще знаходили спільну мову, перезнайомити організації ветеранські, перезнайомити підприємців, щоб спільно наближати нашу перемогу. По напрямках буде в першу чергу ветеранський, підтримка буде наших Збройних сил України, підтримка підприємства, щоб економіка під час війни працювала як годинник. Представники бізнесу, волонтери, органи влади, представники дипломатичних установ, громадських організацій. Понад сотня учасників зібралися, аби обговорити три ключових тематичних панелей. Зокрема, інструменти взаємодії держави, громадського суспільства та бізнесу, волонтерський та ветеранський рух. Це пряма співпраця, тобто одні громадські організації мають, тобто на щось виходить одне, ми щось, наприклад, інше, влада має, тобто депутати вихід на інше, і ми між собою співпрацюємо та взаємодіємо. Ми будемо розповідати, хто чим займається, та також піднімати вразливі питання, які турбують наразі нашу державу. Обговорили також питання інтеграції в Європейський Союз, міжнародну політику. На захід прибули учасники із всього світу. Наша громадська організація працює в місті Порто, Португалія. Вже з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Допомагає гуманітарною допомогою Україні. Ми сподіваємося, що тут на конгресі не просто будемо говорити, а діяти. Ми чекаємо інформацію від вас і з нею будемо працювати і надалі допомагати Україні. Ми хочемо, щоб ви знали, що Європа та громадськість допомагають Україні і громадські організації співпрацюють так, щоб ви це відчували. На заході представили і конкретні пропозиції в рамках міжнародної співпраці. Ми хочемо відкрити такий рейс Португалія-Словаччина-Україна, яка може бути цікава на допомогу. І це результати того, що ми хочемо пропонувати. Ми чекаємо також, що делегація із Закарпаття буде присутствує на 10-х дні України-Словаччини. Також хочемо запросити журналістів, телебачення, канали, щоб повідомили, яка ситуація на Словаччині. І ми дуже цікаво, приємно повісти, що Словаччина, люди, громадські організації за 24 дні вибрали більше 4 мільйонів євро на допомогу Україні. Власне, це вже другий міжнародний конгрес, який зібрав понад сотню учасників. За час роботи підписали понад 150 меморандумів про співпрацю. І така робота вже показала свою ефективність. Тісна співпраця. Ми на телефонному всі учасники взаємодії створили собі групу, і ми постійно якусь інформацію отримуємо, один одному допомагаємо. Наприклад, в когось є, наприклад, харчування, а десь потрібно продукти. Ми відразу, телефонуємо або закидуємо в групу, що в нас є така от допомога. Таким чином ми можемо взаємодіяти, один одному допомагати, робити великі проекти, велику допомогу. Це дуже, як то кажуть, я вважаю, це потужна наша організація зараз, тому що в момент, в деякі лічені хвилини, години ти можеш вирішити дуже великі питання. Учасники другого міжнародного конгресу координаційної платформи підписали ще понад півсотні меморандумів про співпрацю, основна мета яких – спільно наблизити перемогу України.